Вистукувати шлях до перемоги дівчата почали з дитинства. Ми брали участь, перш за все, в всеукраїнських змаганнях десь з 2014 року. І майже завжди ми брали золото в категорії тріо, і в категорії соло я привозила і золото, і срібло, і бронзу. Ну, тобто на всесвітні змагання попадають ті, хто зайняли перше, друге і третє місця. От ми ще ні разу не вилітали якби нижче третього місця, тому майже кожен рік з 2014 року ми попадали на всесвітні змагання. Ті, що пишуть музику ногами, саме так кажуть про колектив вінницьких степісток Flame Tap. Усе почалося із чемпіонату України зі степу, котрий нещодавно проходив в Одесі, де дівчата вибороли першість. Однак вже зовсім скоро, в кінці листопада, вінницькі степістки дадуть лиха за каблуком на чемпіонаті в Німеччині. Приїжджають світові зірки степу. Це люди, які розуміються, тобто вони чують ритми, вони розуміють, що це не просто танець, це ще музика. Ми її робимо своїми ногами. Тому ми саме в цьому чемпіонаті приймаємо участь. До підготовки до чемпіонату України, кажуть дівчата, підійшли креативно. Хоча ми дуже різні за своїми характерами, але ми хотіли єднання в номері. І саме під цю музику, під Даху Браху, вона підійшла нам емоційно. Ми зійшлися в цьому танці, ми його відчуваємо дуже добре разом, тому під неї. Це українська музика. Ми хочемо продвигати і український стиль в степі. Чим вражатимуть німецьку публіку цієї зими, танцівниці вже знають. І кожну вільну хвилину присвячують тренуванням. Нині збирають гроші для поїздки. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини.